Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Навіть у війну авторалі користуються попитом у сміливих та відчайдушних. Сьогодні будемо говорити про досягнення у світі автолюбителів, автоспорту. І тут зараз ми запросили до нашої студії професіонала, який увесь свій час і вільний, і професійний, всю свою діяльність віддав для того, щоб перемагати, бути переможцем і у раллі, і у багі, і чотириразовий чемпіон з автокросу – це Олександр Лось, майстер спорту, викладач спеціальних технологій для автослюсарів. Це зараз ви. Пане Олександре, ми раді, що ви прийшли до нашої студії. Дякуємо, що знайшли час. Насправді, сьогодні авторалі вже, мабуть, не так популярно, як було колись, але я думаю, що люди з задоволенням би займалися цим видом спорту. Але, можливо, за якихось причин авторалі немає зараз такого відголосу у суспільстві. Можливо, це пов'язано з фінансуванням, можливо, з тим, що бажання є, а немає де займатися. От як зараз? Ви вже відповіли на своє запитання. Так, на цей час дуже важко з коштами у населення і у тих людей, хто хоче займатися тим видом спорту. Тому ще й, як кажуть, війна забирає кошти, і молодь займається другими ділами. Вона йде в армію захищати свою країну. Ну і тому, як кажуть, і спеціалісти з автоспорту теж пішли в лави української армії воювати і здобувати перемогу, як кажуть. Так, пане Олександре, знаєте, ми зараз бачимо, що авторалі і, ну, взагалі ось ці види для таких відчайдухів. Хлопці дуже полюбляють кермо, дуже полюбляють автомобілі, крос. І це взагалі розвиває сміливість, це розвиває у людини дуже багато різних якостей. Треба вміти це робити, треба бути швидким, треба знати, як правильно керувати автомобілем. Тобто, насправді, це дуже такий поважний вид спорту. Ви ним займалися усе своє життя. Як все почалося і хто ж прищепив вам любов до автомобілів? Ну, любов до автомобілів мені прищепив батько. Він після того, як пройшов війну, він воював теж, як кажуть, з автомобілем в руках. І після війни він закінчив наш Дніпропетровський університет, Фістех, і пішов робити в КБ Южне. Але ж свою мету зробити свій автомобіль він не покинув і почав робити саморобний автомобіль. Ну а я, як кажуть, з малку почав йому допомагати. Ну і, як кажуть, був Лосьонок-1, потім Лосьонок-2. Так назвав він автомобілі для вас? Ну, фамілія Лось, а назвали машину Лосьонок. І оце він 3 автомобілі сам зробив? Ну, так, не 2, а 4. 4? Він 4 за своє життя, 4 саморобних автомобілі зробив. Ну, відсіля і моя пристрасть до автомобілів. Я хотів поступати в Харківський автодорожний інститут на автомобільний факультет. Але батько мене не пустив, каже, давай йди на фізтех, щоб тут поближче було. Я теж фізтех закінчив, потім 2 роки в армії. І після того пішов робити на автозавод «Комунар». Тому що зрозумів, що тільки на автозаводі «Комунар» можна досягнути якихось досягнень в автомобільному спорті. І як тільки я прийшов туди на роботу, через 2 дні я вже зустрівся з хлопцями, які робили перші автомобілі баги. І почав їм допомагати. І вони мене прийняли в свою сім'ю. І через 2 роки я построїв вже свою баги, ну, разом з ними. І почав виїжджати на змагання. Так, пане Олександре, змагання взагалі це так відповідально і треба бути першим, і ви завжди були перші. Чи було так, коли ви все ж комусь поступалися? Ну, одразу ж Ніхто не стане зразу першим. Мені хлопці спочатку відвели в секцію картингу заводську. І я почав на картингу, як кажуть, вивчати ази автомобільного спорту. От. Перші перегони я на карті проїхав. От. Заробив третій спортивний розряд, потім другий спортивний розряд. І вже коли пересів на баг, я вже дещо вмів. Якраз ми бачимо ті фото, світлини з вашого спортивного життя. От як все починалося. А який автомобіль найулюбленіший? Чи був такий ваш, що ви до нього пристосувалися і усе життя з ним? Ну, це і є автомобіль баги. Починаючи з 77-го року по десь 93-й я ганявся на автомобілях баги. Ну, досить, як кажуть, плотно я займався. От ми зараз бачимо ці світлини. Це мій четвертий номер, оце, верніше, п'ятий номер, то бачите, я, ну, це, бачите, двоє ще їдуть спереді мене, а через два круги я вже їхав першим. От. Отакі, як кажуть, складних умовах. А де ви тренувалися? То ви казали, що спеціально пішли працювати саме в те місце, де були можливості для того, щоб тренуватися, так? Що треба було? Треба місце, треба ж швидкість розвивати. Тобто це не так просто все. По-перше, це треба мати матеріальну базу, де зробити таку машину. І тому я робив інженером-конструктором з 8 до 6 години, а після роботи до 11-12 ми робили, строїли ці автомобілі. А щоб таке тренування, це на карті можна поїхати потренуватися, якщо є картингова траса. Да, ми їздили на тренування, ну це тільки перед змаганнями за неділю, за дві. А в основному робота складалася з того, щоб зробити цю машину, як кажуть, надіжною, щоб вона витримала ці перегони. Тому що автокрос таки дуже в складних умовах знаходяться автомобілі. Прыжки, трампліни, заноси, ями, канави, грязь. Ну так, не кожен автомобіль витримає. Ми вже не кажемо про того гонщика, так, про пілота, як то кажуть, який взагалі там сидить. Йому теж треба пристосовуватися, треба знати, як себе поводити. Взагалі автокрос почався в Радянському Союзі, да і взагалі з автокросу на грузових автомобілях. Вони більш, як кажуть, міцніші, і їздили на них. А потім в Америці пілоти між польотами почали собі робити маленькі машинки, назвали їх баги. В переводі це означає піщана блоха. З пускачів, які заводили літаки. От ви переможець, це ми бачимо зараз вас. Ну так, тільки декілька років тому. Так, пане Олександре. І вже автомобіль готовий, так? І ви вже можете сідати і керувати. Але все ж, автомобіль повинен бути перероблений. Ви двигун переробляли, так? Що там ще треба було переробити, аби він витримував усі навантаження? Як кажуть фахівці, я залазив в карбюратор і вилазив через вихлопну трубу. Мало того, ще й всю раму я робив. Мало того, що в нас в команді було 4 чоловіки. 2 з них конструктори, я і Сашка Цивілєв, 1 технолог і 1 інженер-іспитатель. Значить, ми як конструктори, Сашка Цивілєв був головним конструктором, він відповідав за повну концепцію автомобіля. Я за задню підвіску, електрообладнання, приводи, плюс до того я варив всі автомобілі. Не сварщик, який робив у нас в управлінні головного конструктора, а я варив. Не довіряли ви, знали, що треба так заварити, щоб витримало, так? Діло в тому, що рама вариться з хроманцелевих труб. І там режими сварки другі, не ті, які зазвичай приміняються в производстві. Тому я цю технологію освоїв і варив рами сам. Ну, були курйозні ситуації, що інколи директор, начальник цеха приходив до головного конструктора і просив мене піти в цех поварити експериментальні машини. Ну, було таке. Хлопець заболів, а другий сварщик не вмів. А хлопці, які працювали там на козовному участку, вони знали, що Лось звари. Пане Олександре, такий спорт дуже травматичний. І ми знаємо, скільки було випадків, коли спортсмени отримували взагалі травми несумісні з життям. У вашому спорті це часто. І як за вашої взагалі ось цієї професійної, можна сказати, професійна ж вона все одно, так? Тому що ви... Було трошки професійної біографії. Як ви витримали? І чи були травми у вас? У мене жодної травми не було. Ну, як вам сказати? Від чого це залежить взагалі, травмування? Все залежить від того, як ти підготував автомобіль. Наскільки в тебе ремні крепкі. Раніше ж не було ременів фірменних. Ми брали ремені з парашутистів, у льотчиків оці. А, ви прищібали себе до автомобіля ось тими ремнями? Ось тими ремнями. Щоб міцніше. А потім уже, коли почали випускатися фірмені ремні, то ми вже їми користувалися. І щоб було, як говориться, рама була крепко зварена. Тому що при столкновеннях, ну, такі столкновення з машинами, касання, це не важливо, перевертання, витримували легко. Були травми, коли люди, коли автомобіль перевертається, хотіли підтолкнутися рукою. Якраз дуга попадала чи по кісті, чи по цьому місту. А так взагалі за всю мою біографію було тільки два випадки, коли людина, так сказати, загубила своє життя. Ну, це... Ну, ви знаєте, це страшно, тому що ось такий вид спорту, коли ти розумієш, що твій забіг оцей, так, може бути останнім, то це дуже страшно, насправді. Але треба бути відповідальнішим, мабуть, так, все зробити, перевірити і вже тільки тоді сідати за кермо і їхати. І ризик має бути дозированим. Не треба... зазвичай гнати з такою скоростю, що ти не впишешся в поворот. Треба гасити скорость, як треба, і ніяких негараздів не буде. Як казали, так, тихіше їздиш, далі будеш. А у вас як було? Так і бувало деколи? Ну, деколи так і бувало. Змагання ж вони... І на те змагання, щоб перемогти суперника. От, наприклад, з Мелітопольського моторного заводу був Віктор Чеботарев, з яким ми змагалися багато років, як кажуть, поруч. Він на заводі міг зробити мотор потужніший, ніж ми на Комунарі, тому що вони мотори нам поставляли. Ми ж не могли зробити такий потужний мотор, як він. А ми багуємо зробили, таку, як у нас, без, як кажуть... А він не поділився мотором? А він собі мотор робив краще, ніж ми. І завжди вигравав в мене старт. Але ж за счет моєї впертості, моєго уміння водити машину, я його завжди якось обманював. І доганяв, і обганяв. А там можна було, так? Десь притормозити, десь повернути раніше. А хто обирав взагалі той шлях, яким буде проходити змагання? Ну, як... Комісія якась була? Ну, організатор змагань вибирав десь територію, проїжджав бульдозером або грейдером, намічав трасу, ставили... як кажуть, огорожу, щоб ми, кажуть, зрізок не робили. і проводили змагання. А зараз як? Як зараз змаганнями? Чи можемо ми хоча б трохи відповідати таким світовим стандартам по самим дорогам? У нас в Дніпропетровській є траса для автокросу. Як їхати на аеропорт, проїжджаєш кладовище, потім йде деяка ділянка, потім є віадук, построїли об'їзну дорогу з Запорізького шосе на Южний мост. І от виїжджаєте на цю зрізку і їдете туди направо, не доїжджаючи до Запорізької траси, з правої сторони є траса, яка використовується на даний момент, і там проводились чемпіонати України, і навіть міжнародні змагання. Ну, як вам сказати, приїжджали мої друзі з Кишиньова, і ще деякі друзі з Чехії, і, по-моєму, навіть з Латвії приїжджали. І ми проводили, ну, Дніпропетровськ проводив там змагання. Там, значить, Александр Фельдман и Саша Решетилов, кажется, организаторами были, и строили эту трассу практически. Ага, зрозуміло. Да. Ну, тобто, можна і ще Серега Чорний. Можна сказати, що зараз все є в Україні, але менше, так? Менше за кількістю, не так потужно, як це було колись, як це можна було зробити. Ну, автокрос в Україні дуже здорово розвинений. В Запоріжжі багато, дві траси було. В Вінниці, в Чернівцях, в Артемовську, в Криму, в Скворцово, в Ніколаєві, в Жовтих Водах. Навіть я позаминулому році їздив, там був чемпіонат України, я їздив дивитися. В Кіровограді, в багатьох містах. Всюди є команди, тобто є аматори, які розвивають автокрос. Машини старенькі ще залишилися, і люди на них, як кажуть, виїжджають і ганяються. Але ж в зв'язку з скрутними становищами в економіці грошей становиться трошки менше, і все-таки далеко поїхати треба мати кошти. Ну так, таки масштабно це не зробити, але все одно добре, що є зараз можливості для того, щоб все ж автомобільний спорт розвивався. Пане Олександре, ми вам дуже дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли про те, як вам вдавалося стати чемпіоном, як ви так потужно переробили свій автомобіль, зробили його з нуля по новій, можна так сказати. Ну, я ще можу довго розповідати. Та, звичайно, звичайно, пане Олександре. Ну, я так думаю, що ми ще з вами обов'язково побачимося в ефірі. Ви ще багато чого зможете розповісти і дати цінних рекомендацій молоді, яка теж хоче стати переможцем, яка хоче брати участь у міжнародних змаганнях і взагалі, щоб показати, що наша Україна міцна, сильна і що ми можемо перемагати. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.